Чи був на Чернігівщині антибільшовицький опір у 1917-му? Хто і для чого під час Другої світової створював фальшиві партизанські загони? Що пов'язує Булгакова з Чернігівщиною? Краєзнавиця Людмила Студьонова презентувала книгу, де висвітлює маловідомі сторінки історії Чернігівського краю. Вона настільки багата, і, на жаль, оце ми, книжкові люди, які працюють в бібліотеці, ми, і особливо в нашому відділі краєзнавства, ми знаємо, де що. А пересічні громадяни багато чого не знають. Чернігівські силуети – збірка краєзнавчих статей авторки, які протягом майже 30 років публікувались на сторінках місцевих видань. Накопичилось дуже багато матеріалів. І мої колеги, які мене знають, і я інколи багато їм розповідаю з того, що я пам'ятаю, вони мені сказали: слухай, а чого тобі не зібрати все це в єдину книжку, тому що це розкидано, і давай збирайся. Ну, і я зібралась. 6 розділів та більше 400 сторінок. Це статті, присвячені визначним подіям та постатям, що залишили слід в історії Чернігівщини. Всі вони ґрунтуються на архівних матеріалах, проте подані у простій та зрозумілій формі. Це не просто хроніка, це не просто перелік певних фактів. Людмила Валентинівна філософує. Вона пропонує певні висновки, роздуми. Повторюся, з ними можна погоджуватися, не погоджуватися, одначе це налаштовує на власний філософсько-історичний досвід. Мені головне, щоб люди, які будуть брати цю книжку до рук, вони відчули подих отого часу. Якщо вони відчують подих того часу, вони зрозуміють, що з нами сьогодні відбувається. Тому що без минулого ми не можемо збагнути, що з нами буде. Творчий доробок Людмили Студьонової став у нагоді багатьом дослідникам історії, мистецького та літературного життя нашого краю. Чернігівські силуети – вже 10-та книга письменниці. Її книжки сьогодні займають в мене почесне місце в моїй бібліотеці. І дивлюсь на виставку, пригадую, ось, скажімо, якщо взяти ось чернігівські князі, полковники, губернатори, це просто був такий собі довідник, якого я дуже багато корисного почерпав. Ось де люди, наша слава, там про Чернігівський район, стільки всього зібрано, і я коли писав деякі свої книжки, для мене це теж була просто настольна книга. Уродженці нашого краю внесли такий внесок, якщо можна так сказати, в світову культуру і науку. Ми просто цього не знаємо. І це дуже-дуже прикро. Презентація книги відбулася в обласній бібліотеці Короленка в рамках засідання клубу «Краєзнавець».